дійсно передбачається підвищення грошового забезпечення. Я зазначив, що в цьому році вже підвищено грошове забезпечення от окремим категоріям військовослужбовців, яких я вам називав. От, сьогодні Міністерство соціальної політики спільно з Міністерством оборони завершує опрацювання постанови Кабінету міністрів, якою буде передбачено збільшення грошового забезпечення військовослужбовців на 35% по посадовим окладам до рівня державних службовців.